У захисних костюмах і масках комунальники працюють на зупинці біля торговельного центру «Україна». Зупинковий комплекс миють спеціальним розчином. Кажуть, він безпечний для людей і тварин, але безжалісний до мікробів та вірусів. Підприємство закупило дезінфіціруюче средство. Дезінфіціруючі средства, які прийнято у нас в країні, їм обробляють дитячі і дошкільні учреждення, учреждення общого пользования, больниці, поліклініки. Протягом дня обробляють близько двох десятків зупинок. Запоріжці такі карантинні заходи схвалюють. Я это одобряю, потому что общественный транспорт, ну, улицы, общественные места, это надо в первую очередь обрабатывать. Так же само и остановки, и маршрутные такси, там, ну, перевозки, это все, я это все одобряю. Так же само пользуюсь и маской. Зупинки транспорту обробляют щодня. Далі за планом такі ж роботи здійснять вздовж усього проспекту і по вулиці Перемоги. Комунальники кажуть, дезінфекція необхідна, щоб знизити темпи поширення коронавірусу. Обробляють не лише зупинки, але й муніципальний транспорт. Автобуси, трамваї і тролейбуси дезінфікують речовиною, що містить спирт. Особливу увагу приділяють дезінфекції у салонах. Обробляють усе, чого торкаються пасажири. Першим ділом ми заходимо в салон, дезінфіцируємо поручні, тому що це зараз, да, от ці от резинки, все протираємо, пилососимо сидіння. І коли тролейбус виїжджає вже в лінію, ми другий раз дезінфіцируємо. У нас балон спеціальний є, ми проходимо по салону, дезінфіцируємо, щоб виїхав в лінію. У такий спосіб транспорт обробляють декілька разів на добу. С утра, когда выходит весь транспорт наш на линии, он уже прошел дезинфекцию, то есть санитарную и обработку и дезинфекцию. Потом в течение дня, когда муниципальный транспорт отработал в линии пик, некоторый транспорт заходит на техническое обслуживание в депо и парки. Когда он заходит в депо и парки, он также проводится обработка, мойка наружная, внутри салона и дезинфекция. Тот транспорт, который остается на линии в течение всего рабочего дня, также производится дезинфекция. Но уже дезинфекция на конечных остановках во время обеденных перерывов. Окрім того, транспортники мають журнал, де записують проходження технічного обслуговування муніципального транспорту, зокрема і обробку. У мене в руках технічний журнал тролейбуса, в якому фіксуються всі заявки водителей, всі роботи, які йдуть по заявкам, і всі регламентні осмотри, в тому числі обслуговування тролейбусів, уборка, мойка і дезінфекція. Все указується тут, фіксується підписом і печатью мастера. Комунальники зазначають, дезінфекція громадського транспорту та зупинок важлива у боротьбі із пандемією. Але насамперед кожен має турбуватися про особисту гігієну, ретельно мити і обробляти руки та носити у громадських місцях маски. Ольга Іванова, Юрій Поворознюк, телеканал Z.